Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів», СІТВ та «Вікон СТБ». 1030 окупантів не дорахувалися російські війська за минулу добу, повідомили в Генштабі. Таких втрат ворог не зазнавав з весни цього року. Знищено 150 одиниць російської техніки, зокрема 26 танків та 44 артилерійські системи. Усе це на тлі четвертого дня запеклих боїв на Авдіївському напрямку. Ворожі штурми не припиняються ані вдень, ані вночі. Російські війська не полишають спроб оточити місто. Навколо Авдіївки тривають безперервні стрілецькі бої та артилерійські дуелі. Активно працює і російська авіація. Як повідомляє Генштаб, попри шалений тиск ворога, українські воїни міцно стоять на своїх позиціях. У ЗСУ вважають, що загарбники хочуть отримати хоч якусь знакову перемогу, адже Авдіївка їм не дається з 2014 року. СБУ оголосила нові підозри прем'єр-міністру часів Януковича Миколі Азарову, а також викрила двох його помічниць – громадянок України. Одна з поплічниць прем'єра утікача виявилася посадовицею Шевченківської райдержадміністрації столиці. Жінка писала пропагандистські антиукраїнські тексти для виступів Азарова на російському телебаченні та для створеного ним телеграм-каналу. Дзвінки робила просто на робочому місці, а тексти погоджувала з іншою помічницею Азарова в Москві, яка теж раніше працювали в цій же райдержадміністрації. Держчиновниці в Києві повідомлено про підозру особисто. Прокуратура вимагає взяти її під варту. Обом помічницям загрожує до 10 років тюрми. Самому Азарову, крім державної зради, в умовах воєнного стану повідомлено про підозру ще за трьома статтями: посягання на територіальну цілісність країни, спроба захоплення влади за попередньою змовою і виправдовування агресії Російської Федерації. Колишньому регіоналу загрожує довічне ув'язнення. Вулична злочинність у прифронтовому Запоріжжі, згідно з поліційною статистикою, дещо занепала. Втім, кримінал усе ж не зник. З початку року, звітують правоохоронці, скоєно майже 150 крадіжок у громадських місцях, 33 пограбування та 6 розбійних нападів. Аби зменшити ці показники та убезпечити людей, поліція охорони впроваджує соціальний проект зі встановлення тривожних кнопок у різних районах міста. Їх обладнують у крамницях, аптеках, громадському транспорті та навіть біля під'їздів багатоповерхівок. І це може врятувати життя. Шановний, руки обійдіть, залишаємося на місці. Давай. На цьому оперативному відео поліцейські охорони затримують нетверезого бешкетника у літньому кафе. А на цих кадрах вгамовують розбишаку посеред вулиці. Шановний, якщо ви не заспокоїтесь, до вас буде застосовано спецзайці, кайданки. Порушників, кажуть поліцейські, було затримано завдяки виклику наряду за допомоги тривожної кнопки. Я натиснула за секунду. Пані Лариса – очільниця ОСББ, де встановлений пристрій термінового виклику поліції. Каже, зробили це ще навесні і не пошкодували, бо днями ця кнопка дуже знадобилась. Побачила пару, чоловіка і жінку. Вони дуже сварились. Маленька дитина з ними була, і вона плакала. Дивлюсь, він замахнувся на неї, і жінка впала. Рядом кнопка. Наряд, каже жінка, приїхав за лічені хвилини. Дебошира затримали. Станіслав у лавах правоохоронців кілька років. Каже, виклики тривожною кнопкою трапляються різноманітні. Це можуть бути люди похилого віку, які заблудилися. Чоловіка чи жінку доставляють до її домівки. Бувають випадки, коли чоловік чи жінка травмувалися та не можуть викликати швидку допомогу. Натискають кнопку тривожну, приїжджає наряд поліції. Надають домедичну допомогу. Поліцейські кажуть, від початку Великої війни утілюють соціальний проєкт із безкоштовного встановлення тривожних кнопок у громадських місцях. Бо ж, твердять, кримінал нікуди не зник. На сьогоднішній день їх встановлено вже 86 тривожних кнопок. Скористатися цими тривожними кнопками може будь-який громадянин, якому потрібна допомога, чи навіть став свідком якогось правопорушення. Згідно поліційної статистики, рівень вуличної злочинності у прифронтовому Запоріжжі цьогоріч на
66% менше за показники 2021-го. Утім, до кінця року правоохоронці планують встановити ще 20 тривожних кнопок, які за нагоди, певна пані Лариса, допоможуть урятувати найцінніше. Можуть навіть інколи і життя людині зберегти. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Ворожа граната прилетіла до нього в окоп. Він встиг врятувати побратима, але не врятувався сам. 30-річний Олег Лучин втратив обидві ноги. Нині проходить реабілітацію і понад усе мріє стати на ноги і разом з дружиною народити сина. Про силу волі та мужність бійця розповість Оксана Ясницька. Коли от прилетіла по нас мінометка, вони всі сховалися по окопах, бліндажах, а я сам лежу. Ніч зоряна, ніч була, і тільки бем-бем-бем. Що ви думали цей момент? Попади вже в мене, будь ласка. Ну, було таке, направда. А потім думаю, ага, я ще вернусь. Я на локті, я локтями проповз десь метрів, напевно, 20. Назад. Ну, протягнув сам себе. Він не здався та не опустив руки, попри надважкий фізичний та моральний стан. Олег каже, у ці моменти думки були лише про дружину та доньку, які чекають його вдома. Сам чоловік родом зі Львова. На війну пішов, коли йому прийшла повістка. До цього не мав жодного військового досвіду, але це його не спинило. Олег воював на Донбасі у складі 214-ї окремої механізованої бригади. Там і отримав поранення. Цей момент пам'ятає в деталях. Ворожий дрон мені в око просто скинув гранату. Ліва нога була дуже посічена, права нога мала просто великі осколки. Тут також були осколки, через що в мене проблеми з рукою і з навантаженням. Олег одразу наклав собі турнікети і почалася його евакуація. Через постійні обстріли противника побратими несли Олега 8 годин. Попускати турнікети не вдавалося протягом усього шляху, що в результаті призвело до ампутації обидвох кінцівок. Про поранення коханого дружина Божени дізналася від заступника командира. В Дніпро я їхав з Краматорська. Я просто в потязі попросив медсестру, дайте, будь ласка, мені подзвонити. Це якраз вже був ранок, а він і вночі подзвонив, повідомив. Я кажу, Божена, я все знаю, не переживай, я буду з тобою. Втратив ноги, я буду завжди з тобою. Саме ці слова, каже Олег, і хотів почути від коханої. У Києві в госпіталі дружина разом із 3-річною донькою постійно були поруч, аж поки Олега не направили до Львова. Тут він одразу потрапив до реанімації, де пробув 10 днів. Загальний стан його був доволі важкий, тому що приєдналася інфекція, яка спричинила зміни в усіх його органах, особливо це стосується легень і нирок. Ми практично не вкорочували ті кінцівки, а вдалося закрити шляхом ряду пластичних операцій ті кукси і зберегли ту довжину, яка вже, на жаль, була сформована до нас. Нині Олег проходить реабілітацію у центрі рекавері, який нещодавно запрацював у Львові. Спершу його заняття були спрямовані на те, бо він зміг тримати рівновагу, сидячи на ліжку. Нині ж разом з фізичним терапевтом пропрацьовують силу рук. Ми навчили його самостійно так само одягатися, перевдягатися. Зараз ми готуємо йому інше крісло колісне, більш активного типу, щоб він міг отримувати баланс. І йому було зручно у пересуванні, так само у подоланні архітектурних перешкод. Завершальним етапом реабілітації для Олега буде протезування. Втім, із цим є складнощі, кажуть хірурги, адже обидві кінцівки мають високу ампутацію. В його випадку доволі важка ситуація, тому що занадто є короткі ті кукси на стегнах, і тому там треба підібрати такий протез, який би йому допомагав жити, а не навпаки ускладнював життя. Але надія і шанси на те, що віднайдемо оптимальний варіант протезування для нього, існують. Олег каже, як стане на ноги, хоче повернутися до побратимів. Нехай уже не на поле бою, але все ж на війну. А ще має плани сімейні. Разом із дружиною хочуть народити сина, а для доньки – братика. Син? Це буде син? От-от, мрія, донька, син. Їх, виховати, та й все. Нема матеріальних мрій, є моральні, психологічні. Оксана Ясницька, Тарас Уланець, програма «Вікна СТБ», єдині новини.
Вона бачить красу навіть у тому, що по собі залишила війна. Мар'яна з Гостомеля. І неподалік від її дому ще на початку повномасштабного вторгнення наші військові збили російський гелікоптер. Жінка знайшла уламки і вирішила, виготовлятиме з потрощеного металу прикраси, а зароблені від продажу гроші витрачатиме на потреби бійців. Бо жінка впевнена, все, з чим прийшли окупанти, тепер має працювати на пришвидшення нашої перемоги. Охайно відсортований по контейнерах металобрухт – це гордість російської авіації. Бойовий вертоліт відомий ще як «Алігатор». Його вартість – 16 мільйонів доларів. Це російський гелікоптер К-52, збитий над Гостомелем 20 березня минулого року. Але для Мар'яни це не просто уламки знищеної техніки. Жінка зуміла перетворити понівечене залізяча на прикраси. Ось, наприклад, ось це, він так і знайшовся. Тобто це шматочок шильдика, от тут можна навіть прочитати, що там отказ ВЧ, отказ ВСС. 24 лютого вона із сином прокинулася під гул тих самих ворожих гелікоптерів, які летіли на штурм аеропорту Антонов. На щастя, того ж дня чоловік встиг вивезти їх подалі від пекла, на яке згодом перетворили окупанти Гостомель. Коли родина повернулася додому, то все навкруги було всипане знищеною російською технікою. І в якийсь момент, я так гуляючи з собаками, дивлячись собі під ноги, знайшла ще якийсь уламок. Я зайшла в місце, в якому я підняла очі і побачила перед собою просто цей К-52, ну вже не цілий, його шматок, його хвіст. Сусіди розповіли, екіпаж встиг катапультуватися. От все, що залишилося від гелікоптера, Мар'яна забрала додому. Його місце дислокації Хабаровський край, він там знаходився з 2015 року. До війни жінка займалася гальванопластикою, робила мідні копії рослин і комах, але війна надихнула трансформувати це хобі. До того ж, це була ще одна ідея, як допомогти нашим воїнам. Свою волонтерську діяльність Мар'яна починала з виготовлення окопних свічок. Вони з чоловіком відправляли їх для наших захисників разом із найнеобхіднішими речами на фронті. Але хотілося закривати більше потреб бійців. І Мар'яна спробувала продати на аукціоні свою першу прикрасу. Її придбав військовий. То перший це десь було близько 10 тисяч. Коли яка потреба, в чому була, що просили? Сухі душі це вже от влітку відправляли, сушкар там для ніг. Все, на що вистачало коштів, все це відправляли. Майстерні у Мар'яни немає. Прикраси вона створює за кухонним столом у перервах між домашніми справами. Я приношу ось таке відро з металобрухтом, сідаю, ставлю біля себе там кілька пластикових якихось суденечок і починаю збирати, вибирати. Я бачу шматочок, оце от дуже класний шматочок. От я на нього дивлюся, я вже бачу, це готова вже прикраса буде. Тобто я навіть, можливо, покладу його в кулон і більш тут нічого не буде. Сьогодні ми спробуємо разом виготовити кулон. Майстриня каже, дуже важливо підібрати деталі, аби вони підходили по розміру і формі. Це шматочок обшивки, причому видно, сюди можна і підібрати зразу цей закльопочку, де вони були тут. Ось. І буде видно. Це буде краса. Далі шліфовка обвуглених частинок. Видно, ти починаєш його чистити, а там якийсь номер або якесь клеймо. Це тішить дуже. От сюди прямо вже можна викладати наші заготовки. Кого так, спочатку ока. Кладемо більше, а тоді до нього вже будемо прилаштовувати ті, що менші шматочки, так буде правильніше. Давайте. Розташування. Ось ми кладемо, наприклад, цей. Угу. Тепер у нас поміститься ось цей. Найважче гармонійно викласти деталі, а далі вже заливаємо форму спеціальною ювелірною смолою. Ну, добу до того, щоб його можна було виняти, а обробляти, то десь через краще десь хоча б 3 доби. 3-4 доби, щоб воно полежало, тоді вона затвердіє вже остаточно. Якщо, припустимо, десь щось вилилось і загусло, то його треба буде обрізати, шліфувати, полірувати, це складніше. У Мар'яни вже є 2 повноцінні колекції, це близько 50 прикрас, але на цьому жінка не зупиняється. Кулон – це просто розплавлений метал, який з гелікоптера розплавлювався і капав вниз. Я назбирала цих уламків дуже багато, це ось. Бачите, як крапля. Це буде називатися крапля війни. Тобто це буде окрема колекція. Я нічого не роблю з ними. Я єдине, що його обробила, почистила. Жодна з цих унікальних прикрас не має ціни. Багато з яких жінка подарувала друзям на фронт. А те, що буде створювати в майбутньому, планує продавати на аукціонах. А все зароблене витрачати на потреби ЗСУ. Все, що принесли окупанти на нашу землю, все, з чим вони прийшли, все навіть
в чому вони прийшли. Це все має працювати на відновлення України. По-перше, саме головне – на перемогу України і на відновлення України. Олена Ровенчук та Дмитро Матвієнко. Програма «Вік» на СТБ. Марафон «Єдині новини». Це ці новини на цю мить. Наступний випуск вже за 15 хвилин. Далі до марафону доєднується Яна Брензе. Яно, прошу.